рішення уряд звільнив голову «Нафтогазу» Коболєва. Несподівано для нього самого, чому і кого призначили натомість. Гектари – громада. Верховна Рада ухвалила ключовий закон земельної реформи про передачу земель на місця. Чи готові до цього ОТГ? Великдень без локдауну. Із 1 травня у Києві відкривають ресторани та магазини та скасовують перепустки на транспорт. Які обмеження залишать? Падіння 7 метрів. В одеському будинку зірвався ліфт, у якому було 8 людей. Що з ними і чому підйомник не витримав? Перед порожнім залом. Джо Байден готується виголосити звернення до Конгресу. Чому його вже називають найнезвичнішим в історії? Події України та світу дізнаєтесь в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю. З речами на вихід уряд затіяв кадрову революцію в «Нафтогазі». Без попередження і найменшого натяку Кабінет міністрів звільнив сьогодні з посади керівника Андрія Коболєва, а з ним і всіх членів наглядової ради. Рішення ухвалили на закритій частині засідання, і це стало сюрпризом навіть для самого Коболєва. Той про своє безробіття дізнався з новин. Утім, крісло голови «Нафтогазу» ще не встигло охолонути, як стало відомо ім'я нового керівника – це Юрій Вітранко. З чим пов'язане радикальне рішення уряду, з'ясовувала Ірина Баглай. Без імен і уточнень. Кадрові питання розіслані. Ви всі ознайомились, чи є зауваження або пропозиції до переліку кадрових питань. Прошу проголосувати, підтримати кадрові питання. Дякую. Проти. Утримався. Немає. Рішення прийнято. Вже по завершенні засідання Кабміну на офіційному сайті повідомили. У «Нафтогазі» змінився очільник. Андрія Коболєва уряд звільнив. Перед тим, провівши засідання акціонерів НАК «Нафтогазу», на якому поставили двійку і наглядовій раді, і правлінню компанії. Офіційна причина – збитки. У 2020 році група компаній «Нафтогаз» зазнала збитків понад 19 мільярдів гривень. Неефективні управлінські рішення, поєднані з фінансово-економічними недоліками в роботі компанії, також показала ревізія Державної аудиторської служби. Сьогодні на засіданні уряду було прийнято рішення достроково припинити повноваження голови правління НАК «Нафтогаза», а також достроково припинити повноваження членів наглядової ради. І за прогнозами Мінфіна, зі збитковості «Нафтогаз» не вибереться протягом наступних 4 років. Сам Андрій Коболєв звільнення не коментує. Ось вся реакція у соцмережі. У газового вентиля Коболєв з 14-го року. 7 років він був беззмінним керівником. На посаді відзначився позовом до Стокгольмського арбітражу на «Газпром» і виграшом у 2,5 мільярди доларів на користь «Нафтогазу». А ще відмовою від прямих поставок російського газу. І одна з останніх його заяв перед звільненням – можлива відмова від імпорту газу влітку. Із задуманого і нереалізованого Україна не стала експортером блакитного палива. Реформа «Нафтогазу» провалена. Ну і врешті обіцяний обсяг газу власного видобутку лишився на паперах. Та найбільше Коболєв запам'ятався шаленими для пересічного українця обсягами зарплат і премій. Майже 2 мільйони гривень очільник «Нафтогазу» отримував щомісяця. Плюс оздоровчі, ну а бонус за перемогу у Стокгольмському арбітражі сягнув майже 300 мільйонів гривень. Гроші він перевів у Сполучені Штати. Матері. Розмови про звільнення Андрія Коболєва точилися не один рік, проте далі кулуарів не виходили. Хоча критика лунала постійно і за тарифи, і за український газ. На моє тверде переконання, у простої української сім'ї за ці роки було вкрадено десятки мільярдів гривень. Десятки мільярдів гривень різниці між справедливою ціною на газ і тією, яку здирали з простої української сім'ї. Далі ми вимагаємо оприлюднення нової енергетичної стратегії, де буде чітка, посильна для простої людини ціна на газ менша у 2-3 рази, ніж зараз. Щоб українська сім'я не платила більше 15% свого доходу за комунальні. Крісло глави «Нафтогазу» зайняв колишній підлеглий Коболєва – обличчя «Нафтогазу» у Стокгольмському арбітражі і до сьогодні виконуючий обов'язки міністра енергетики Юрій Вітренко. Звільнити Коболєва прем'єру він пропонував ще у лютому. Самого ж Вітренка двічі подавали на міністерську посаду та двічі голосування провалили. Хоча й обіцяв Вітренко з трибуни чимало. Я бачу певні резерви в
для зниження в ринковий спосіб у повній відповідності до міжнародних зобов'язань України можливість знизити оптову ціну на газ. Тепер, вочевидь, на міністерство він не претендуватиме. Портфель тимчасово у Юрія Бойко, заступника міністра. А от у «Нафтогазі» звільнення вже розкритикували, адже разом із головою очільника полетіли і голови членів наглядової ради. Їм післязавтра буде запропоновано укласти контракти на термін до 6 місяців. Протягом цього терміну держава визначить своїх представників і з 5 травня буде оголошено конкурс на проведення конкурсу на відбір незалежних членів наглядової ради. Сама ж рада нагадала, що доля топ-менеджера за статутом компанії в руках виключно самої наглядової ради, а на рахунках компанії достатньо грошей. Ірина Баглай, подробиці, телеканал «Інтер». Крісло хитається і під міністром охорони здоров'я Максимом Степановим. Сьогодні депутати збирали підписи за позачергове засідання, на якому хочуть розглянути його відставку. А ще завтра розглянуть призначення міністра енергетики. На крісло претендує нинішній віцепрезидент «Енергоатому» Герман Галущенко. Його кандидатуру сьогодні схвалив комітет. Та чи знайдуться голоси в залі? Анна Камінєва з новинами з парламенту. Уже рік без голови. Міненерго завтра може очолити міністр без префіксу ВО. У монобільшості певні, провалів, як двічі було з попереднім кандидатом, не буде. Голоси, мовляв, є. Урядовий портфель хочуть вручити Герману Галущенку. Юрист за фахом, та де тільки не працював. І в прокуратурі, і в МЗС, і в секретаріаті президента Ющенка, і в Мін'юсті. Нині ж Галущенко – віцепрезидент державної компанії «Енергоатом». Та оцінюють його роботу нардепи неоднозначно. Якщо вважати, що критерій – це ефективна діяльність на державній службі, то в пана Галущенка я не розумію, де досягнення. Але якщо, може, якісь інші є критерії, розумієте, коли в 2019 році «Енергоатом» дає мільярди прибутку, а в 2020 році мільярди збитку, це теж треба вміти. І такі дива робити. І, напевно, хтось дуже непогано на цьому нажився. Посадити Галущенко в крісло міністра поки готові не всі фракції. Визначатимуться завтра, після того, як кандидат виступить під куполом з презентацією свого бачення розвитку галузі. А от крісло під іншим урядовцем укотре захиталось. Ми ініціювали питання відставки міністра Степанова. У нас триває хвиля захворюваності. Ми нічого не робимо для того, аби їй протидіяти. У нас провалена вакцинація. Тестування досі у нас адекватного немає. І постанова про звільнення очільника МОЗу таки потрапить у сесійну залу. Та не завтра, а після травневих свят. За це підписались 150 нардепів, серед яких приблизно третина – слуги. А поки в кулуарах обговорювали кадрові ротації, в залі депутати активно тисли кнопки, аби вибратись з-під завалів земельних поправок. Цей закон передбачає перше, що місцеві громади розпоряджаються землями, в основному здають в оренду. Так? Ми минулого року заборонили продавати державну комунальну землю, тому все, забудьте, там нема продажу. Півтора місяці розгляду, понад 30 годин роботи під куполом, більше 3000 поправок. І ось нарешті остаточне голосування. За 284 рішення прийнято. Опозиція з рішенням колег не згодна. Оскаржуватимуть закон в Конституційному суді. Бо в ньому, кажуть, не врахували думку людей. Спочатку мав би бути референдум. І ми будемо звертатись до Конституційного суду і вимагати відміни цього закону, тому що він порушує права громадян. Там нерівні умови наших фермерів, які сьогодні працюють на землі, з можливими покупцями з боку іноземних юридичних осіб, які мають надзвичайно великі фінансові можливості, і наш фермер просто не може конкурувати з цими транснаціональними корпораціями. Та земельна епопея під куполом не закінчилася. Уже завтра парламент візьметься за документ щодо продажу землі на електронних аукціонах. Тут поправок трохи менше – майже 800. А ще нардепи зберуться і на 2 позачергових засідання. І працюватимуть до пізнього вечора. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці – телеканал «Інтер». Місце зустрічі – Ватикан. Саме його Володимир Зеленський вважає ідеальним для діалогу про мир із президентом Росії. Про це він заявив в інтерв'ю італійській газеті «La Repubblica». На думку Зеленського, Святий Престол був би ефективним посередником, бо неопереджений викликає довіру в усіх учасників. Президент упевнений, зустрічі з Путіним обов'язково відбудеться. Нагадаю, Зеленський раніше закликав російського колегу зустрітися на Донбасі. Той відповів пропозицію приїхати в Москву, але відмовився.
відмовився говорити про бойові дії на сході України. Важкі калібри та протипіхотні міни. Українські позиції на Донбасі ворог і далі обстрілює забороненої зброї. Сьогодні атакували вже 8 разів. У хід ідуть міномети, протитанкові гранатомети та великокаліберні кулемети. Більше про ситуацію на передовій репортажі Ігоря Ливанка. Селище Зайцеве. Фактично, це вже передмістя окупованої Горлівки. Лінія фронту пролягає через цей населений пункт. Колись тут мешкали люди, селилися подалі від міської метушні, а зараз ось така сумна картина. Днями ворог знову накрив цю територію. Із заборонених калібрів міни вибухали на подвір'ях, де й досі мешкають люди. Кожний метр землі тут позначений війною. Втім, такого давно не було, кажуть українські солдати. Довкола свіжі, глибокі вирви. Отаке тут всеосяжне перемир'я, іронізують бійці. Хоча для армійців це не дивина, вкотре ворог ігнорує всі угоди. Видно купу вирв, купу зруйнувань. Причому, що обстрілюють не тільки нас, обстрілюють місцевих жителів. У нас в селі їх дуже багато, там більше 200 чоловік. І от нещодавно на днях прилетіла в двір 120-та міна місцевим жителям. Міна 120-го калібру. Реєструються обстріли кожен день, так. На тому боці над своїми укріпленнями бойовики почепили російський триколор. Нашим видно, від кого вони мусять захищатися. Найбільшість, мені так здається, вже не сама ідея створення цих республік, а як просто як заробіток. Більше немає де влаштуватися на роботу, нікому він не треба, якщо там половина з міст позбавлення волі і цих наркоманів, то куди він піде на роботу? І вони йдуть, вони воюють, пострілять, нагодують. Бійці спостерігають за супротивником, спілкуються з мирним населенням і кажуть, на тому боці справи кепські. Горловський стіл закритий, все, його не можна буде запустити, тому що у них нету сирія. А отже, солдати кажуть, мотивів бути у цих окопах у них задосить. Ну, вважаю, що треба бути тут. У мене два сина росте, внучка. Ну, я не хочу, щоб воно було от це у мене вдома. З Донеччини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер». Надати Україні план дій для членства в НАТО та підготувати дієві санкції проти Росії. З таким закликом до лідерів країн ЄС виступив Європарламент. Дебати щодо останніх дій Москви депутати провели сьогодні в Брюсселі. Завтра мають проголосувати відповідну резолюцію. Чого очікувати, розкаже Олена Абрамович. Стосунки Росії та Євросоюзу сягнули дуже низького рівня, проте не можна гарантувати, що вони не погіршаться ще більше. Такими ремарками відкрив дебати у Європарламенті високий представник ЄС з питань безпеки Жозеп Борель. Півтора місяці тому він невдало з'їздив до Москви. Порозуміння там не знайшов і зараз намагається висловлюватися жорсткіше. Росія має припинити провокації та співпрацювати в напрямку деескалації, замість того, щоб намагатися заховатися за образом нейтрального модератора. Це те, що РФ робить зараз, буцімто конфлікт в Україні її взагалі не стосується. І вдає, наче просто намагається бути посередником у зовнішній проблемі, у яку вона не втручається. Це лицемірство треба зупинити. Борель заявив, якщо Росія перетне червоні лінії, Євросоюз повинен бути готовим знайти відповідь. Якими саме є ці червоні лінії, яку відповідь слід готувати, він не уточнив, проте євродепутати дійшли з цього питання чіткої позиції. Те, що відбувалось навколо кордонів України останніми тижнями, уже перебір, вважають вони. У нещодавньому зверненні до народу президент Путін поскаржився, що деякі країни часто без причини прискіпуються до Росії. Ці безсоромні цинічні скарги Кремля прозвучали саме тоді, коли 150 тисяч російських солдат було мобілізовано на кордонах України та в анексованому Криму. Коли конвої російської військової техніки поспішали в український регіон Донбас. Лідери країн Євросоюзу вже зараз мають сісти і підготувати секторальні санкції проти Росії. Таку позицію оголосила найбільша політсила ЄС – Європейська народна партія. Нові обмеження повинні стати дійсно болючими. Це може бути зупинка газогону в обхід України «Північний потік-2» і відключення Росії від міжнародної банківської системи SWIFT.
Скільки ще нападів, заморожених конфліктів, вбивств та отруєнь нам потрібно, щоб прокинутись? Євросоюз може зупинити російську агресію серйозними санкціями, такими як відключення Росії від фінансової системи SWIFT. Відключення від SWIFT дійсно дієвий інструмент. Такі санкції кілька років тому зробили нищівний удар по економіці Ірану. Тож ця загроза могла б стримати Москву. Ще один крок, до якого закликала низка євродепутатів, це надати Україні план дій для членства в НАТО. Країни-члени мають уже зараз продемонструвати свою готовність, наполягають вони. Відповідну резолюцію Європарламент може проголосувати у четвер. Та вона має лише рекомендаційний характер. Чи готувати нові санкції – рішення за очільниками країн Євросоюзу. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Правоохоронці мають якнайшвидше розслідувати махінації в оборонній сфері. З такою заявою виступив голова фінансового комітету парламенту Данило Гетманцев. За його словами, закон про кримінальну відповідальність за постачання армії неякісних запчастин блокувався 3 роки. До того ж, військовим нерідко продавали озброєння та послуги з великою націнкою. Голова комітету просить СОТ дати юридичну оцінку таким діям та людям, які до цього причетні. Крадіжка на смертях солдатів, бійців – це найстрашніший злочин, який може бути взагалі вчинений людиною. Товари, певна продукція для Збройних сил придбавалася за завищеними цінами. 3 роки ці зміни не підписувалися. І ми сьогодні розуміємо, чому. Тому я закликаю правоохоронні органи якомога швидше розібратися, розслідувати, передати справи до суду, і нехай суд дасть юридичну оцінку. День карантинного звільнення Києва. Уже за 3 дні у столиці можна буде їздити громадським транспортом без спецперепустки, а ще сидіти в ресторанах, ходити на шопінг та в торгові центри та займатися спортом у фітнес-клубах. З 1 травня столиця скасовує локдаун, і з червоної зони карантину переходить одразу до жовтої. Втім, це не означає, що на Великодні свята жодних обмежень не залишиться взагалі. Інна Томіна розкаже про все докладніше. Ну що ж, більше без спецперепусток у транспорті і без заборони на ресторани і ТРЦ. З 1 травня столиця послаблює карантин, так вирішила міська комісія з надзвичайних ситуацій. А отже, травневі свята гулятимемо наповну. Кафе, ресторани, фітнес-центри, спа-салони повертаються до повноцінної роботи. У транспорт також пускатимуть без обмежень, зокрема і в метро. Закликаю мешканців столиці користуватись громадським транспортом тільки в разі негайної потреби. Контроль за дотриманням карантинних правил на вулицях міста буде посилений. Будуть організовані додаткові патрулі національної поліції та муніципальної охорони. Ну і вже від середи, тобто з 5 травня, в столиці поновлюється навчальний процес у школах, в дитячих садочках і у вишах. Також починають прийом документів для зарахування дітей у 1-ші класи. Однак всі ці обмеження не означають повного скасування карантину. Люди мають неухильно носити маски і дотримуватися соціальної дистанції. Можу сказати, що сьогоднішні новини від КМДА, принаймні так, як ми чули, люди сприймають позитивно. Чекала, потому что сидишь без дела. Я, например, чекаю, что откроются магазины хотя бы тканей, чтобы что-то купить, сидеть дома шить. А так просто некуда себе деть. Сидишь и жиреешь. Ну, загалом позитивно, звичайно, основне, щоб було стабільна епідситуація, але загалом позитивно, бо я думаю, як і всі інші міщани теж скучили за всім. За всіма відкритими закладами, за спортзалами. Ну, як уточнює влада, локдаун у Києві все-таки дав позитивні результати. Кількість нових випадків захворювання почала знижуватися. Хоча при цьому за минулу добу в столиці маємо плюс 1000 нових інфікувань, і в лікарнях лишається дуже багато тяжких хворих. Загалом в стаціонарних закладах столиці сьогодні лікуються 2829 хворих на коронавірус. 2060 пацієнтів знаходяться в важкому стані. Кисневу підтримку отримують 2402 людини і під апаратами штучної вентиляції легень 57 хворих. Ну і насамкінець додам, що нині столиця все ще перебуває в червоній зоні карантину, однак найближчим часом її планують звідси вивезти. Це анонсували раніше урядовці. Наймовірніше йдеться таки про жовту зону.
Київ, до речі, досі залишається антилідером за кількістю інфікованих, утім тих, хто одужав набагато більше, як і по всій Україні. За останню добу вірус підхопили майже 10 тисяч українців, але побороли його вдвічі більше. 441 пацієнт не пережив хворобу. Крім столиці, найвищу кількість заражень фіксують на Харківщині, Донеччині, Дніпропетровщині та Львівщині. І від сьогодні в Україні починають робити щеплення від ковіду людям старшим за 65 років. Також вакцинують організовані колективи. Записалася на імунізацію і єврейська громада Києва, аби показати усім вірянам, що вакцинація релігії не суперечить. Більше розкажуть мої колеги. Від самого ранку під приймальним відділенням столичної поліклініки черга. На щеплення записалася єврейська спільнота. У пріоритеті – літні люди і соціальні працівники. Мы очень часто на праздники разносим пожилым людям продуктовые наборы. В этом году я без вакцины отказался это делать. У цьому кабінеті щеплення мобільна бригада сьогодні працює протягом усього дня. За планом щеплять 200 осіб, вакцинують препаратом індійського виробництва «Ковішилд». У єврейській громаді кажуть, вирішили вакцинуватися, аби скоріше покінчити з карантином. Через локдаун довелося жертвувати традиціями. Ми не можемо збиратися разом молитися, та ми не можемо бути разом з нашими бабусями, дідусями. Ми не можемо робити великі свята, велике весілля. Ви знаєте, для євреїв родина – це найвелична цінність, така сама, як людське життя. Відтепер сподіваються на життя без карантинних обмежень. Можна їздити, куди хочеш, можна і за границю, можна і на роботу, можна. І риск дуже мінімальний. Ваша черга. Да. Хоча чимало хто перед щепленням нервує, але пересторог щодо вакцини не мають. Як би говориться, краще зробити і спати спокійно, тому що мало лише. Я прочитала всю доступну інформацію справді саме цієї вакцини, зробила висновок, що це безпечна вакцина. Боляче? А зараз ні. Серед тих, хто вже отримав ін'єкцію, скарг на самопочуття немає. Дітям перед уколами говорили, що як будто комарник укусить. Так это даже некак укусив. На щепленні далеко не вся єврейська спільнота. Дехто ще вагається. Утім, якщо і вирішили зачекати, то не через релігійні переконання. Релігія ніяким чином не заважає людині вакцинуватися, бо релігія – це є, по-перше, любов до ближнього. Саме людина, яка вакцинується, вона показує свою турботу до ближнього і до всього оточуючих. Нині в столиці вакцинують організовані колективи – медиків, педагогів, соціальних працівників, громадські організації. Керівник підприємства телефонує, записує на вакцинацію, готуються списки бажаючих пройти вакцинацію. І потім ми все це організовуємо. Мобільна бригада виїжджає на місце, якщо там є певні умови для вакцинації. Або ми запрошуємо на базу консультативно-діагностичного центру. Аби вакцинуватися самостійно, не від роботи, чиновники радять записуватися в чергу у сімейного лікаря. Анна Фільд, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Тонни медикаментів та мільйони надлишкових доз вакцини. Світ гуртом витягує Індію з коронавірусної кризи, а ВООЗ з'ясовує причини безпрецедентного спалаху. Що відбувається в країні зараз, знає Ірина Іванова. Понад 360 тисяч інфікованих за добу. Це абсолютний світовий рекорд. Проте мало хто на нього зважає. Статистична шкала в Індії неохильно пнеться вгору. Загальна кількість смертей – понад 200 тисяч. Люди виснажені браком медичних засобів і відсутністю місць у лікарнях. Від п'ятої ранку з порожніми балонами шикуються у черги біля станцій з виробництва кисню. Нам навіть не дозволяють побачити тіла померлих родичів. Лікарі віддають їх у захисних мішках. Іноді тіла переплутують. Там повний бардак. Не вистачає кисню і ліжок. Люди помирають у каретах швидкої, так і не потрапивши до лікарні. На вулиці створюються нові місця для спалювання тіл, бо крематорії переповнені. У ВООЗ вважають, що до критичної ситуації в Індії призвели масові зібрання, низький рівень вакцинації і поширення більш заразних штамів вірусу. Так званий індійський варіант, його ще називають подвійним мутантом, виявили в 17 країнах. Світ припиняє авіасполучення з Індією, але й гуртується, щоб допомогти їй. 7 тонн медичних засобів ладнає в дорогу Іспанія. Ця європейська країна однією з перших у Старому світі на власному гіркому досвіді відчула, що таке захлинатися від пандемічної хвилі.
Ми не відступимо від принципу, якого дотримуємося від початку пандемії. Небезпека загрожує всім, доки хоч хтось один під загрозою. Також це наш спосіб висловити солідарність із країнами, які сьогодні потребують міжнародної підтримки. Велика Британія відправила в Делі апарати штучної вентиляції легень та кисневі концентратори. Минулої ночі їх вивантажили в аеропорту. Таку ж поставку готує Китай. Балони з киснем уже прибули з Сінгапуру. Обнадійлива новина надійшла зі Сполучених Штатів. Вашингтон поділиться з іншими країнами вакциною від AstraZeneca. А це 60 мільйонів доз, що перебувають на різних стадіях виготовлення. Які саме країни одержать препарат, там поки що не уточнюють. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Ліфт із пасажирами зірвався в шахту в одній з одеських багатоповерхівок. В кабіні їхали восьмеро людей. Усіх їх доправили до лікарні. Підйомник пролетів близько 7 метрів від першого поверху до низу шахти. Коли рятувальники прибули на місце і звільнили пасажирів, виявилося, що всередині поліцейські та поняті, які їхали на слідчі дії. За фактом події порушили кримінальну справу. Меня до сих пор трусит, потому что я с детьми каждый день хожу в этом лифте, и меня просто... Мы выходили через 6 минут, пешком спускались, и как раз случилась эта беда. Уже лифт не работал. Все госпитализованные – это чоловіки. Вони госпіталізовані до нейрохірургічного відділення із закритою черепно-мозковою травмою, але там є і супутня травма інших частин тіла також. Вони, звичайно, в стані шоку були. Отруйна переробка. Жителі селища Млинів на Рівненщині звинувачують місцеве підприємство в забрудненні довкілля. Кажуть, фірма виробляє з пакетів пластик, а токсичні відходи зливає просто за паркан. Ця хімія потрапляє до річки та в підземні води. У справу втрутилися поліція та екологи. Чи є результат? Дізнавалася Сніжана Сидорук. Незрозуміла хімія, яка забруднює середовище, це просто... Просто жах. Цей відсійник за парканом хімічного підприємства виявили жителі Млинова. Рідину сюди зливали через підземну трубу. Люди це зафільмували і виклали у мережу. Ось вони спорудили такий хімічний відвід своїх відходів. Під землею проходить шланг. Ось він проходить отак під землею до них. Коли наша знімальна група приїхала на місце, жодних труб уже не було. Люди кажуть, після розголосу їх одразу ж прибрали. То вони ночі виливали, коли людей не було. Одна труба була туди просунута, вони всюди його тут. Вон, дивіться, там геть видно пластик. Цю територію, яка досі була пустирем, підозрюють місцеві, для зливу відходів протизаконно використовує підприємство, що переробляє пластикові пакети. Залишки подрібненої сировини тут скрізь. Це горбок. І це все... Те, що не перерубили, те, що воно не переплавилось, це вони змили його і злили. Люди б'ють на сполох, показують, хімічні відходи течуть у річку Іква. Ми живемо рядом, ми не могли навіть на двір вийти. Ну що таке, ну такий сморід такої хімії? Дамба покрита таким тим нальотом, вода смердить, що влізти не можна. І що обідно, що та риба все, що воно дійсно дохла риба. Поруч з дамбою великий житловий мікрорайон на більш як 500 хат. Люди бояться, що отрута потрапить до криниць. Підземні води, які несуть джерела, і русла річок несуть на Муровицю, де люди п'ють ту воду. Власник підприємства спочатку був проти зйомки, але передумав і пустив нас на територію. Пояснює, тут переробляють на гранули пакети та мішки, з яких потім виготовляють технічні вироби з пластику. Усі відходи попередньо ретельно миють і запевняє, вода фільтрується в ось таких відкритих відстійниках, а за паркан нічого не зливають. Тут стоїть ще один фільтр. Ця вода піднімається сюди. І далі збігає в накопичувальну ємкість внизу, там закопана. Можете теж подивитися. І з неї насосом викачується обратно в систему. Вилити воду – це глупость просто. Бо мені та вода треба. Та люди підприємцю не вірять. Кажуть, зливати нечистоти тут більше нікому. І отам чуть далі, як тече вода, мікропластику, відходи від пластику, мішків, там дуже багато. Там все встелено. Ніби хорошу справу роблять, да, люди. Утилізують відходи поліетиленові, але виходить, що ми труїмо річку, труїмо землі. У справу вже втрутилася поліція. За фактом забруднення земель відкрили кримінальне провадження. При виїзді на місце події було встановлено дійсно факт, що поряд із вказаним підприємством ґрунт забруднений, а саме невідома речовина. В
Факт забруднення земель, кажуть, у поліції ще треба довести. Для цього призначили експертизи, екологи вже взяли проби ґрунту та невідомої речовини з відстійника. Результати оприлюднять за тиждень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Міст через Хаджибейський лиман відкрили після капітального ремонту. Нині це сучасна шестисмугова переправа траси Одеса-Київ. А отже, про затор на під'їзді до Одеси, схоже, можна забути. Нагадаю, міст через лиман – найвідоміший довгобуд області. Зведений у середині 90-х, він мав 4 смуги. За даними «Укравтодору», у середньому за добу в цьому місці проїжджають до 35 тисяч автомобілів. Нині споруда зможе витримати вдвічі більший потік транспорту. Ми саме хотіли це зробити до травневих свят, адже ні для кого не секрет, що багато відпочивальників буде їхати вже через декілька днів на травневі свята саме сюди, і вони б стояли у пробках, а так цього не буде. Ми в рамках великого будівництва завершили цей об'єкт. До того ж буде встановлено тут комплекс зважування в русі, аби перегружені фури не проїжджали, і їх, вони будуть отримувати штрафи, якщо це буде. Що скаже Байден, американський президент, у якого цього тижня буде 100 днів при владі, сьогодні вперше виступить зі зверненням до Конгресу. І ця промова відрізнятиметься від усіх, які були до неї, твердить мій колега Дмитро Онопченко. Із Вашингтона він розкаже, чим саме відрізнятиметься звернення і про що говоритиме очільник Білого Дому. Щорічне звернення до обох палат Конгресу – почесний обов'язок кожного президента, і щодо нього завжди багато ажіотажу, але лише сьогодні навколо виступу Байдена чимало подій, які відбуваються уперше в історії. По-перше, настільки масштабні заходи безпеки. За 2 години до звернення, а воно заплановане на 9 за місцевим часом, Капітолій буде повністю заблокований, причому не тільки навколишні квартали перекриють, це і за Трампа бувало, а й наказали покинути будівлю всім працівникам. О 5 вечора вже нікого не має бути, тільки запрошені. Знову ж таки, уперше Байден виступатиме майже перед порожнім залом. Зазвичай, ну ось, наприклад, подивіться, як це минулого разу ще за Трампа було. Запрошували 1500 людей, всіх конгресменів, міністрів, воєначальників, суддів Верховного суду. Завжди було багато запрошених на балконах, але зараз туди розсадять конгресменів, щоб дотриматися соціальної дистанції. Ну і навіть законодавці не всі будуть. Відомо, що і ті, хто не отримав запрошення, а отже зобов'язаний покинути будівлю. Обмеження настільки серйозні, що навіть міністри дивитимуться звернення президента вдома по телевізору, а з військовиків покликали тільки голову комітету начальників штабів. Є ще один момент, який відбудеться уперше в американській історії. Президія. Там ніколи ще не було 2 жінок, ну а зараз це традиційно Ненсі Пелосі і віце-президент Камала Харріс. Її посаду завжди займали чоловіки. Чому такий інтерес до події, теж зрозуміло. Для Байдена це перше звернення, він лише 100 днів на посаді. Отже, у промові до Конгресу він має сформулювати пріоритети на 4 роки свого президентства. Сказати, де штати будуть жорсткими. Зокрема, всіх цікавить, що саме він скаже про Росію. Кого підтримуватимуть? Тут цікаво, чи згадає Україну. В одній із чернеток промови ті слова були, але весь сьогоднішній ранок текст вичитували. Остання правка за першою особою. За попередніми даними, окрім того, що визначить зовнішню і внутрішню політику, Байден ще й детально говоритиме про економіку, що з нею робити. Очікується, що це буде перша частина виступу. І все це в прямому ефірі. Найбільші телеканали Америки транслюватимуть промову президента. І майбутні рейтинги – це найперше, що всіх цікавить. Адже це покаже ставлення до нової влади, ставлення американців, зокрема і тих, хто за Байдена не голосував. Покаже, чи почала об'єднуватися Америка, яку неймовірно розділили минулі вибори. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Святий мафіозом. Поліція Наполя під час рейду демонтувала храм, де зберігали прах молодого кримінального авторитета поруч із іконою Мадонни з дитям. 19-річний Аманелла Сібіло, ватажок банди, загинув під час засідки поліції 2015 року і став культовою особою серед юних злочинців. Поліція заарештувала 21 учасника угруповання імені Сібіло, а його прах винесли з будівлі.
Надзвичайну пригоду пережив іспанський бичок на кличку Болеро. Він зірвався з урвища просто на пляж в регіоні Астурія. Надиво рогатий вцілів, подолавши 100 метрів скелястого схилу. Його власник, місцевий фермер, викликав рятувальників. Через велику вагу тварини, а бичок – 800 кілограмів, їм лише з другої спроби вдалося гелікоптером його підняти та доставити на посвище. Обережно, але впевнено, у Європі потроху скасовують карантинні обмеження. Які країни вже вийшли з локдауну, а де не наважуються, про це після реклами дочекайтеся. Благо для людей чи боргова яма? На сесії Одеської міськради сьогодні обговорювали, чи варто місту брати черговий банківський кредит. Дискусія вийшла запеклою. Що, зрештою, вирішили, розкажуть мої колеги. Новий кредит для Одеси – 1 мільярд 200 мільйонів гривень строком на 5 років. Чиновники запевняють, грошей місту не вистачає. І це єдиний вихід. А позичені кошти спрямують на ремонт ліфтів, лікарень, магістрали та вуличного освітлення. Ремонт і роботи теплової мережі. Ми хочемо, щоб кожен дитячий садик, кожна наша лікарня були забезпечені теплом. Я вважаю, що все, що робиться, кожна копійка ми беремо і для людей. Робимо це для одеситів. Втім, у сесійній залі суперечки, протестує опозиція. Депутати кажуть, соціальні напрямки – це лише прикриття. Справжня мета, щоб кредитні гроші пішли на будівництво. Що якщо подивитися, проаналізувати 1,2 мільярда, то якраз на рішення питань, зв'язаних з медициною, з рішенням проблем людей, заболівших, або тих, які можуть заболіти короною, там, по суті, зроблено процентне вираження 5-7%. Все остальное – це, по суті, діло, велика стройка. Та головна претензія – у переліку чимало витрат, які не є нагальними. Приміром, на електробуси, реконструкцію зоопарку чи ремонту звозу, де стоять приватні будинки. Мовляв, невже під час пандемії без цього не можна обійтися? Я розумію, множество об'єктів необхідні, але множество об'єктів дійсно не нуждаються в тому, щоб брати під них кредит і платити такі сумасшедші гроші за його використання. В опозиції вважають, якщо і брати кредити, то на об'єкти, які в подальшому зможуть заробляти для міста. І нагадують, за останні 4 роки для Одеси це буде вже 5-та позика. Сума попередніх сягнула 3,5 мільярдів гривень. І погасили наразі лише третину. Сьогодні таке впечатлення складається, що ми пилососимо і даємо стільки, скільки дають, а не стільки, скільки нам необхідно. Острих соціальних проблем гораздо більше, і цим кредитом ми все не вирішимо. Але загонимо себе в боргову яму точно так же, як загнала себе в боргову яму Україна. По такому ж путі, к сожалению, пішла і діюча міська влада. Ми вважаємо, що ці кредити зараз брати не можна, що вони перевантажують міський бюджет. І якщо вже брати кредити, то брати кредити на те, що дійсно місто має змінити на модернізацію ТЕЦ, коли буде така можливість, на будівництво сучасного сміттєпереробного заводу і так далі. А те, що береться, це просто розкрадання міського бюджету. Утім, попри критику опозиції, більшістю голосів міськрада все ж таки підтримала отримання кредиту. Тепер ухвалене рішення має погодити Міністерство фінансів. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Відмивали мільйони, а з виручки фінансували бойовиків на Донбасі. НСБУ накрила банду, яка лише за попередніми підрахунками легалізувала понад 65 мільйонів гривень. Крім того, зловмисники займалися незаконними переказами грошей в особливо великих розмірах. Заробітки вкладали у земельні ділянки, нерухомість та коштовні метали. Так, під час обшуків у затриманих у Харкові та Києві знайшли більше 40 мільйонів гривень готівкою та 800 кілограмів срібла. Хто саме був клієнтом банди СБУ, не розголошує. Відомо лише, що їхніми послугами користувалися і поза межами України. Зловмисники провели фінансових операцій на понад 240 мільйонів гривень, 65 мільйонів з яких пов'язані з відмиванням коштів. Наразі перевіряється інформація щодо можливої підтримки фігурантами схеми терористичних організацій ДНР та ЛНР. Оперативники спецслужби встановили, що організатори створили низку онлайн-ресурсів. Зокрема, через сайт і телеграм-канал вони дозволяли користувачам конвертувати криптовалюту у готівку і навпаки. Італійці гріються на терасах кафе-ресторанів. В Нідерландах скасували комендантську годину, а Австрія готується відкритися повністю. Які європейські країни почали поступовий вихід з локдауну, а де поки вирішили не ризикувати, розкаже Тетяна Логунова.
Якби не маски, які здуває поривчастим вітром, то можна подумати, що це архівні кадри з докоронавірусних часів. Італія послаблює обмеження і поступово повертається до нормального життя. Уряд дозволив працювати барам та ресторанам. Щоправда, обслуговувати клієнтів вони можуть лише на терасах. Як ми скучили за цим усім, ми хочемо жити нормальним життям. Так, яка це насолода випити кухоль пива на вулиці. Знову відкриті для відвідувачів італійські музеї та пам'ятки архітектури. Вони працюють з дотриманням жорстких санітарних норм. Гості мусять заздалегідь бронювати час візиту і дотримуватися соціальної дистанції. Я здивована, що Колізей відкрито. Думала, це станеться пізніше, але негайно скористаюся можливістю його відвідати. Я у Римі вже вчетверте, але вперше маю можливість потрапити до середини. Я дуже радий. Насолодитися філіжанкою кави на терасі кафе від сьогодні можуть і жителі Нідерландів. Там теж вирішили послабити обмеження, попри швидкі темпи поширення хвороби. Скасована і комендантська година, яка діяла більше 3 місяців. Пом'якшення карантинних обмежень – це завжди ризик, але ризикувати теж треба відповідально. Це певний баланс, тож ми повинні бути дуже обережними. На вихід із локдауну чекають і австрійці. Дата вже оголошена – 19 травня. У цей день країна повернеться до майже нормального життя. Відкриються кафе, ресторани, готелі, спортзали і навіть театри. В уряді сподіваються, що завдяки швидким темпам вакцинації населення країні вдасться уникнути нових спалахів хвороби. Сусідам по Євросоюзу заздрять у Німеччині. Тут поки немає жодних натяків на послаблення карантинних обмежень. Навпаки, їх тільки посилили, запровадивши комендантську годину у більшості регіонів країни. Уряд Ангели Меркель не хоче ризикувати. З локдауну Німеччина вийде лише тоді, як темп поширення хвороби суттєво уповільниться. Тетяна Лугунова, Геннадій Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Про важливість вакцинації для боротьби з пандемією говорив сьогодні президент Зеленський з главами релігійних конфесій. Просив роз'яснити це вірянам. У Всеукраїнській раді церков запевнили, що жодних релігійних причин не проводити щеплення немає, а вакцинація має бути безпечною, доступною та добровільною. А ще пообіцяли зробити все, аби богослужіння на Великдень були доступні онлайн, а ті, хто прийде до церкви, зберігали дистанцію та носили маски. Великдень християни східного обряду відзначатимуть уже цієї неділі. На полицях магазинів вже з'явилися паски, а у Києво-Печерській лаврі в неділю вірянам роздаватимуть святковий хліб власного виробництва. Чим ці паски особливі, розкаже Лариса Зубенко. 7 ранку місто тільки прокидається, а на кухні лаврської трапезної від світання кипить робота. Пасхальні куличі тут почали випікати ще від учора, та найбільше передсвяткових турбот – попереду. Адже готові лише 400 із 2000 пасок. Усі приготування, розповідають на кухні, проходять лише під світлі думки та молитви. Читаємо молитву «Отче наш» і просимо святих печерських, щоб помогли нам, щоб в нас була, вийшла Пасха хороша. І читаємо в течені дня ми читаємо раз 7 перед замісом «Отче наш». Кухарі зізнаються, рецепт лаврських пасок – не таємниця, адже інгредієнти стандартні для випічки. Навіть діляться пропорціями продуктів в розрахунку на 15 готових куличів. 5 кг муки, літр молока, 250 грам дрожжей, 3 чайних ложки солі, 800 грам сахара, 800 грам ізюма, 600 грам сливочного масла і 600 грам сливочного маргарина. І додаємо 4 міліграма ваніліна. Спочатку кухарі замішують опару – це молоко, дріжджі та цукор. Суміш має простояти близько 40 хвилин. Після додають 30 яєць і ще трохи цукру, борошно, половину вершкового масла та маргарину. Тісто знову залишають на півгодини, потім додають залишок масла. Готову суміш розкладають у формочки. Тут у лаврі користуються лише алюмінієвими. Аби паска була велика та пухка, за рецептом тіста має бути щонайменше 600 грамів на порцію. Мажемо руки маргарином. Тісто беремо, робимо, щоб воно таке кругле було, як яєчко, і викладаємо в змазану зарані змазану форму, щоб тісто не прилипало маргарином.
Далі паски відправляють на 40 хвилин до печі. Готові та остиглі куличі прикрашають білою помадкою та присипкою. Сотні пасок розійдуться у перші ж святкові дні, розповідають на кухні. Ми даруємо пасочки і для прихожан, і для бездомних, і хто приходить просить, ми теж так. Даємо пасочки. Готовий до Великодня і святковий стіл. Його засервірували у головній залі Лаврської трапезної. Пасху ми празднувати будемо тут. У нас в цьому залі поміщається 300 персон. Монахи вже розписали і пофарбували у цибулевому лушпинні яйця. Орнаменти при розписі, зізнаються у лаврі, можна використовувати будь-які, аби підготовка до великого християнського свята йшла від серця. Лариса Зубенко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.